Символом літа є полуниця. На трасі біля села Велике Копання можна придбати цю ягоду на будь-який смак – велику чи малу, солодку чи кисловату. Продавці полуницю вирощують самі, тому впевнені у її смаку та якості. Одні кажуть, що роботу люблять та виконують її із задоволенням. Інші навпаки наголошують на тому, що робота важка та зусиль треба прикладати чимало. Продукцію вирощуємо самі, маємо декілька сотень. Це як хобі в нас іде із чоловіком, бо маємо ще іншу роботу. Дуже люблю цю роботу. Це як наснага, радість. Така, дивіться, яка гарна ягодка. Вирощуєте в теплицях? Ми не вирощуємо в теплицях, ми лише вирощуємо в відкритому ґрунті. Бо так вона так більше є урожайності, як у теплицях. В теплицях більше десь 30% вимерзає. А так дуже, якщо сприятливі умови, то гарний урожай може бути. Ну якщо дожді, то тоді підгниває. Сама вирощую, звісно, що сама. Мука з ним, ну а не можеш продати. Дуже і багато є, дуже дешево хочуть. Так що тяжко дуже, хліб тяжкий. Продавці розповідають, ягоду вирощують на відкритому ґрунті та нічим не обробляють, аби полуниця була екологічно чиста. Цінова політика коливається від 45 до 50 гривень за кілограм. Однак продавці наголошують на тому, що середина сезону вже позаду, тому продукт буде дорожчати. Всі ягоди нічим не обробляємо. Зато видите, які вони не є такі крупні, великі, а й малі. Не обробляю я нічим. Ми не обробляємо ягодку, зато межинив є і дрібна, і велика, бо якщо обробляти ягоду, вона тоді дуже велика росте. Але для того, щоб обробляти ягодку, треба багато хімії давати. Хімія коштує гроші. І мої діти теж люблять ягодку. Я хочу, щоб дитина з'їла ягодку на полі, щоб не втровилася. І з-за того ми нічим не обробляємо ягодку. Літнім смаколиком можна ласувати зі сметаною, з цукром та готувати безліч десертів. Але найголовніше, аби вона була свіжа та смачна. Тож обирайте ягідку якісну та вирощену без додавання нітратів. Я купив в рейсі купив клубнички, почистю, сахарком засиплю, буде красота, вечеря буде дуже гарна.